Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Динамо Київ очолило таблицю УПЛ. Рома українця Артема Довбика отримала нового тренера. Мудрик близький до трансферу в чемпіонат Франції. Гравець Шахтаря покинув розташування клубу після матчу Болонією. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ очолила таблицю УПЛ. Динамо вийшло на перше місце УПЛ після перемоги над Ворсклою 3-1 в перенесеному матчі 4-го туру. Підопічні Олександра Шовковського здобули 5 перемог в 5 турах загальним рахунком 10-3. Набравши 15 з 15 можливих очок, команда йде першою. Значимо, що у матчі проти Ворскли у складі киян дебютували такі гравці, як Дані Себальос та Едуардо Гереро. Перший навіть встиг забити і отримати травму. Окрім Себаляса, у складі киян забували також досвідчені Караваєв та Піхальонок. За Ворсклу забив і єде. Головний тренер Динамо Олександр Шовковський прокоментував перемогу киян у перенесеному матчі 4-го туру УПЛ проти Ворскли. Цитуємо молодого українського тренера. Ми увійшли в щільний графік, коли матчі кожні 3-4 дні. До цього ще додається логістика, пов'язана з матчами Ліги Європи. Ми чудово розуміли, що нам потрібно надавати гравцям певний перепочинок, робити ротацію. Я бачу тенденцію, що нам є над чим працювати, є ще покращувати в нашій грі. Ми залишилися задоволені грою і Себаляса, і Гереро. Одна справа тренуватися і зовсім інша грати. Загалом і задоволений грою обох, але є моменти, які треба покращувати і над якими треба завжди працювати, щоб робити нашу гру досконалішою, заявив Сашо. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо Київ виграє УПЛ цього сезону, то обов'язково поставте лайк цьому відео, а також пишіть в коментарях, як вам гра новачків Динамо Київ. Арсенал остаточно планує розпрощатися з українцем Олександром Зінченком. За інформацією видання Team Talk, Арсенал активно моніторить ринок у пошуках нового лівого захисника. Як повідомляє джерело, саме підписання гравця на позицію стане для лондонського клубу однією з головних цілей на зимове трансферне вікно. Зазначається, що Арсенал готує продати Олександра Зінченка, а йому на заміну підписати Мігеля Гутєреса Жирони. Відзначимо, що в поточному сезоні Зінченко провів з Арсеналу лише 4 гри, в яких не відзначився жодними результативними діями. Рома українця Артема Довбика отримала нового тренера. Рома Артема Довбика офіційно оголосили про призначення головним тренером команди Івана Юріча. Контракт з 49-річним хорватом розрахований до 30 червня 2025 року. Відзначимо, що раніше повідомлялося, що в угоді буде прописана опція автоматичного продовження контракту терміном ще на 1 рік, якщо Юрич виведе команду у Лігу Чемпіонів. Також була інформація, що коуч зароблятиме 2 мільйони євро у Ромі на сезон. Відзначимо, що Юрич цього літа залишив Флоріно після завершення терміну його контракту з туринським клубом. Нагадаємо, 18 вересня Рома повідомила про звільнення Даніела Де Росі з посади головного тренера Роми. Призначення Івана Юріча головним тренером Роми може стати цікавим розвитком як для клубу, так і для українського нападника Артема Довбика. Юріч відомий своєю тактичною гнучкістю, особливо з схемою 3-4-2-1 або 3-5-2, що передбачає роботу з 2 форвардами або одним центральним нападником, що активно залучений до командної гри. Це може бути корисним для Довбика, оскільки Юрич любить робити акцент на контрпресингу в середній зоні та створювати моменти через фланги. Така тактика може допомогти Артему використовувати свої фізичні якості та техніку на завершальній стадії атак. Однак важливо зазначити, що команда Юрича не завжди відрізнялася високою результативністю. В його минулих клубах нападники часто не отримували достатньо підтримки, що іноді обмежувало їх у реалізації потенціалу. Для Довбика це означає, що для успіху він повинен навчитися працювати в умовах підвищеної відповідальності в атаці і бути готовим до тиску. Загалом, призначення Юріча може дати Довбику шанс розкрити себе на новому рівні, але для цього важливою буде гармонія між тренерськими вимогами і особистою адаптацією гравця. Один із найсильніших клубів світу хоче купити Луніна. Реал оголосив про новий контракт з українським воротарем Андрієм Луніним, який отримав договір до літа 2030 року. Минулий договір гравця закінчився влітку 2025 року. За інформацією на Defense Central, попри новий контракт, Реал готовий продати Луніна. Українці розраховують підписати Баварія, мюнхенці розраховують звільнити Луніним легендарного вратаря Мануеля Нойера, у якого влітку цього року завершується контракт. Ротен уже давно стежить за українцем і готовий перейти до активних дій у 2025 році. Михайло Мудрик близький до трансферу в чемпіонат Франції. Французький Марсель зацікавлений у оренді 23-річного українського вінгера Михайла Мудрика у лондонського Челсі. Як повідомляє портал Team Talk, італійський фахівець Роберто Де Дзербі, який керує провансальцями, особисто зацікавлений в тому, щоб Мудрик приєднався до його команди вже взимку. Де Дзербі, який раніше вірить у Мудрика і вважає, що може розраховувати на найкращі якості українця, а також зможе допомогти йому їх розкрити.
Відзначимо, що Михайло перейшов до Челсі у 2023 році, а 2021 по 2022, коли він грав за Шахтар, то тренером гірників був саме Роберто Де Дзербі, звідки італієць і перебрався до Брайтона. Що стосується Мудрика, то в цьому сезоні гравець провів лише 4 матчі за Челсі і не відзначився жодним голом, а також віддав лише 1 асист. Раніше повідомлялося, що керівництво пенсіонерів розглядає варіант з відходом українця. А мова йде про повноцінний трансфер, а не про оренду. Лідер та зірка Шахтаря Георгій Судаков отримав пропозиції від Мілану та Ювентусу. Про це заявив сам футболіст. Цитуємо найкращого гравця Шахтаря. Я отримав пропозиції від Мілану та Ювентусу, але вони були відхилені Шахтарем. Наскільки я знаю, Шахтар хоче за мене біля 100-150 мільйонів євро. Будемо працювати над цим, заявив Судаков. Якщо говорити про потенційний трансфер Георгія Судакова до Ювентуса або Мілана на тлі невдалого періоду Судакова за Шахтар, то це викликає змішані почуття. З одного боку, такі клуби, як Ювентус і Мілан, мають високу вимогливість до рівня гри своїх гравців. Якщо Судаков не показує належного рівня навіть в Україні, то йому буде дуже важко завоювати місце в основному складі цих команд. Трансфер Серії А передбачає високий рівень конкуренції, а провальний сезон може знизити інтерес клубів або вплинути на його ціну на ринку. З іншого боку, перехід в топовий клуб може стати для Судакова потужним стимулом для відновлення форми. Молоді футболісти часто переживають спади, і зміна середовища може допомогти Судакову переосмислити свою гру та покращити результати. Крім того, в тактичному плані італійські клуби славляться своєю дисципліною, і тренери, як правило, вміють працювати з гравцями, щоб вивести їх на новий рівень. Однак важливо врахувати, що Шахтар не схильний відпускати своїх лідерів без належної компенсації. Тому, якщо Судаков не зможе реабілітувати свою форму, то його трансферна вартість може впасти не лише до 50-40 мільйонів, а навіть і менше. А це зробить перехід ще менш привабливим для Ювентуса, Мілана чи навіть будь-якого іншого клубу. Георгій Судаков був визнаний найгіршим гравцем Шахтаря у матчі Ліги Чемпіонів проти Болонії. Портал Хускор та Софаскор оцінили гру учасників матчу Ліги Чемпіонів Болоня-Шахтар, який завершився грою у нічю 0-0. Найвищий бал у складі Донецького клубу обидва портали поставили голкіперу Дмитру Різнику, який декілька разів виручив донецьку команду. А от найнижчий бал отримав Георгій Судаков. У нього 5,8 та 6,4 від двох порталів відповідно. Значимо, що Судаков не реалізував пенальті на 4-й хвилині зустрічі. Також він дуже погано грав увесь матч. За 79 хвилин на полі він також зробив 60 дотиків до м'яча. Лише 33 його точних передач було втілено в успіх. Також Судаков завдав один удар в площину воріт, 16 разів втратив м'яч та тричі заробив фол. Друзі, ваші думки стосовно того, що відбувається з Георгієм Судаковим та чому він здав у своїй грі, пишіть в коментарях під цим відео. А от ще один лідер Шахтаря Данило Сікан покинув розташування клубу після матчу Болоні через травму. Нападник Данило Сікан не зумів дограти матч до кінця після жорсткого зіткнення у першому таймі з голкіпером Болонії. Замість українця тоді вийшов бразилець Невертон. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, у Данила Сікана таки діагностували перелом носа. Разом з тим, штусу мозку гравця не виявили. Це дає надію на швидке повернення форварда у гру. Нехай і в захисній масці. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич звинуватив арбітрів у тому, що Шахтар не виграв матч проти Болонії. Тренер гірників після матчу заявив, що судді повинні були виганяти голкіпера Болоні з поля, а також призначати ще один пенальті у ворота італійської команди. Після того, як голкіпер Болоні поляк просто ударив Данила Сікана, після чого наш футболіст був вимушений покинути поле. Також, незважаючи на невиразну гру, Пушич заявив, що це хоч і була складна гра, але він схильний вважати, що Шахтар заробив 1 очко, і це позитивний результат. Окрім того, що стосується якості моментів гірників, адже клуб не створив жодного, Пушич заявив, що його це не хвилює і йому не подобається статистика, а Шахтар грав досить непогано. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з тренером гірників? Пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!